З кінця лютого комунальним підприємствам зможуть реструктуризувати борги за енергоносії та списати штрафні санкції за несвоєчасні розрахунки. Відповідний закон про врегулювання заборгованості, відомий фахівцям за його номером 1730, був прийнятий у листопаді минулого року, але з того часу доопрацьовувалися необхідні підзаконні акти. І от тепер ці норми запрацюють. Про це керівників комунальних підприємств області поінформувала представник Мінрегіонбуду Наталія Хоцянівська. Всі підприємства, і водяники, і тепловики будуть включені до реєстру, і після цього буде задіяний механізм щодо зняття арештів з ваших рахунків, розблокування цих рахунків і процедура списання штрафних санкцій. Вже на сьогодні підприємства мають законодавчу можливість ці штрафні санкції списати, якщо у них на сьогодні заборгованості нема. Наша область, як і інші регіони, подала розрахунки коштів, необхідних для погашення комунальним підприємствам різниці в тарифах при отриманні споживачами субсидій та пільг. Для Чернігівщини така державна субвенція становить 52 мільйони гривень, які передбачені законом про державний бюджет на цей рік і надійдуть у повному обсязі. На ваш регіон виділено по розподілу 52 мільйони гривень на відшкодування різниці в тарифах. В принципі, це той обсяг, який по вашій інформації і був наданий до Міністерства регіонального розвитку. Тобто ви будете в повній мірі мати ресурс для погашення цієї заборгованості. В умовах підвищеної мінімальної зарплати частині робітників комунальних підприємств доведеться проводити доплату. Це стосується насамперед двірників та прибиральниць. Якщо говорити про зарплату прибиральниці, про зарплату двірника, то відповідно до застосованих коефіцієнтів ця зарплата не досягає 3200. Тобто тут передбачено для окладу двірника ще доплату до мінімальної заробітної плати 896 гривень. Частка комунальних підприємств, які мають прибуток за минулий рік, зовсім мала. Загальна сума їх прибутку в Україні склала 420 мільйонів гривень. А для порівняння, збитки підприємств житлово-комунального господарства торік у межах держави – понад 6,5 мільярдів. Це означає, вважають представники Мінрегіонбуду, що тарифна політика була недосконала. Що ж, чекаємо вдосконалення.